7 липня Православна Церква святкує Різдво чесного славного пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. Святкова служба з цієї нагоди відбулась в Кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. Різдво Іоанна Предтечі – це одне з великих свят. У цей день віруючі згадують, як у родині іудейського священика Захарії та його дружини Єлизавети народився майбутній пророк, який передбачив пришестя Ісуса Христа, а потім хрестив його у водах річки Йордан. Іоанн Хреститель – найбільш шанований християнський святий після Богородиці. Протягом церковного року на його честь святкується аж 6 дат. Різдво Іоанна Хрестителя 7 липня – найбільше з усіх свят, які його вшановують. За свідченням святого апостола і євангелиста Луки, народження пророка і хрестителя Іоанна було сприйнято всіма близькими людьми з радістю і надією на спасіння, що наближається. А у свідомості народу Різдво Іоанна Предтечі тісно пов'язане з язичницьким слов'янським святом Івана Купала. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.